На ганку біля розбитої сільради збираються люди. Чутно, як вдалині працює артилерія. До лінії фронту звідси трохи більше 10 кілометрів. Чуємо, що стріляють. Вони кожен місяць нас б'ють. Кожен місяць, це начало. Вони б'ють і б'ють кабами. 9 апреля, потім 11 мая, і оце 6 июня, все це кабами нас. Сергій разом з односельцями поспішає на автобус до Нової Миколаївки. Там можна запастися продуктами, сходити до лікарні Пенсійного фонду соцслужби. До повномасштабного вторгнення рашистів селяни усе це могли зробити в Оріхові. Та зараз місто потерпає від постійних обстрілів загарбників. За города ж немає Оріхова. Ну ми Миколаївку йдемо підкупитися, що їдемо. Зараз поки тут. Короче, нам треба їхати, бо міста займати. На маршруті працюють волонтери. За кермом ПАЗа Анатолій – переселенець з Гуляйполя. Він їздить на кількох соціальних маршрутах. Один з них – до рідного міста. Важко, ну, але людей багато живе, можна сказати, так, вдома. Місто не визнаває, так, я скажу. Бо побити – дуже страшно. Чоловік не знає, чи вцілів його будинок. Додому хочеться заїхати, хоч там глянуть. Хоч там, що там живе ціле, хоч чи там що є. Ну якось не рискую, бо щоб і автобус не розбомбило. Фаріда з Новоселівки. Це за 7 кілометрів до лінії фронту, каже жінка. Більшість часу проводить в укритті. Ховається від артилерійських обстрілів. Вчора на огороди буквально 3 штуки прилетіло. Разом з нею у селі залишилося 32 жителів. Люди виживають без світла, газу та води. Староста привозить їм гуманітарку. Соціальним маршрутом жінка їде до аптеки. У нас теж одна машина на село, якщо б її побачили, там ні заднього стекла, нету нічого абсолютно, отак і є. Вона ж з Чарівного під обстрілами була, от у Ріхарі. От одна машина у нас. Дорогою до Новомиколаївки автобус робить 8 зупинок. На одній з них підсіла Ольга. На кінцевій в Новомиколаївці збирається пересісти на автобус до Запоріжжя. Їде на вихідні до дітей у гості. А вівторок назад. Хорошо, що їдемо з маршрутка взагалі. А так цепляюся до солдатів, а вони не беруть. Там. А ти бач, маршрутку пустили, як хорошо, я з Запоріжжя приїжджаю і на Красноярск. Спасибо, що безплатно. Волонтери розробили вже 6 маршрутів по Запорізькій області. Розклад автобусів люди можуть дізнатися в голови громади. Перед тим, як маршрут починає існувати, перед тим старости всіх громад, вони роблять об'яву, вони збирають людей, у них є групи в Вайбері, в Телеграмі, соціальних різних мережах. І вони таким чином людей доводять людям до відома, і вони потім дізнаються про цей маршрут. Звичайно, робимо ставку на самі віддалені села, тому що звідти найскладніше дістатися до районних центрів. У місті пасажири мають майже 4 години на особисті справи. Потім цей же автобус відвезе їх додому. Сергій Вендін, Олександр Сечі, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».